духовну семінарію, поступає вчитися на історичний факультет, яким він успішно закінчує. І коли він закінчив успішно історичний факультет, його залишають в цьому закладі, щоб він викладав. Він залишився, але знову основною темою його була тема козацтва. Він збирає матеріали про козацтво, він читає лекції, він їздить по експедиціях по Україні, він їздить по всіх селах, збирає різні розповіді. І це все старається надрукувати, і на своїх лекціях він це все доводить до людей. Має живе спілкування з народом, і одна із тем у нього – це є козацтво. Будучи на Україні, царський уряд почав його переслідувати. І друзі, які в нього було дуже багато, пропонують йому переїхати в Санкт-Петербург. Переїхав в Санкт-Петербург, але виявилося, що в Санкт-Петербурзі у музеях є дуже багато інтересного матеріалу про козацтво. Так як ще тоді усі матеріали, всі клейноди, всі козацькі грамоти, переписки забирали у архіви Санкт-Петербурга. Він поглинув написання різних творів історії козацтва і почав там так само викладати. Виявилося, що в Санкт-Петербурзі є дуже багато українців. І так само є багато вже і росіян, але які мають походження українське, чи то родичі, чи вони бували, так само заінтересувалися козацтвом. Знову уряд почав переслідувати Яворницького. Його засилають в Самарканд. Поїхав він в Самарканд недовго, 2 роки він там був в Самарканді, але знову його талант історика і там проявився. Він почав їздити по Середній Азії, збирати матеріали, створив там музей в Самарканді східного мистецтва, за що був нагороджений найвищою медаллю Східна «Золота зірка Сходу». 2 роки він там побув, повертається звідти він до Москви. І знову виявляється, що в Москві так само є багато матеріалів про козацтво. Він колись писав у своїх розповідях, куди я не піду, кругом козацтво, кругом Україна. Хоча він перебував і в Санкт-Петербурзі, і в Москві. Нарешті доля його звела так, що він повернувся в Катеринослав. В Катеринославі він засновує музей козацтва. Засновує козацтво музей і збирає дуже багато матеріалів. І цей музей козацтва розширився до таких розмірів, що він вже мав 16 відділень. Ого. То не була одна маленька кімната, а велика. І царський уряд почав його переслідувати. Знову. Він казав, нам не треба історію Малоросії, а нам потрібна історія Великоросії, а Малоросії. І почав його переслідувати. Але так як маючи багато друзів, він там в Катеринославі і працював. Дуже Яворницький дружив з високоосвіченими людьми. І коли він спілкувався з Репіним, ага, великим художником, то він дав натхнення Репіну написати картину «Козаки пишуть листа турецькому султану». І ось цю картину писав Репін, але основним консультантом, основним натхненником ідеї Репіна був якраз Дмитро Іванович Яворницький. Оці всі образи, які ви бачите на картині, «Козаки пишуть турецькому султану», це підбирав разом з Репіним Дмитро Іванович Яворницький. Вони їздили по Україні, вони підбирали образ, щоб образ виявляв дух
вольність, щоб показав, як жили козаки. І це хочу звернути увагу. У Яворницькому музеї дуже багато було фактів. І Рєпін, ось кожну зброю, кожну одежу, кожну шапку, кожний оцей стіл, оцю ручку, це все відповідає тій дійсності, як користувалися козаки. І Рєпін так само врахував Яворницького, і Яворницький не знав, а він зробив зарисовки портрету Яворницького. І ось тут писар в центрі, який пише цього листа, ось у центрі картини, це портрет Дмитра Івановича Яворницького. І коли вийшла картина, козаки пишуть листа турецькому султану, то всі зразу узнали в образі писаря Яворницького. І сам Яворницький каже, ну навіщо мене там, він каже, ти історична особа, про тебе повинні знати. І коли будуть знати, хто то це будеш, якраз ти, Дмитро Іванович Яворницький. У цій картині Рєпін зобразив людей, з натури писав. Він не вимальовував кого-небудь, аби так тільки, а брав тільки людей, типових людей, які мали пряме відношення до козацтва, які жили на Україні. І якраз ця удачна картина зараз користується дуже великим попитом у світі. Дмитро Іванович Яворницький, як ми вже сказали, написав багато про козаків статей, і він збирав ці статті. Він старався до нас, потомків, довести історію козацтва. За це він був гнаний. За це його переслідували як царський уряд, так і комуністичний уряд у 20-х роках, у 30-х роках. І як ми візьмемо книжку трьохтомник «Історія запорізьких козаків» Дмитра Івановича Яворницького, то хочу сказати, що ця книжка була заборонена до трьохтомник. До 1991 року її ніде не можна було взяти. Тому що він у своїй трьохтомнику «Історія запорізьких козаків» висвітлив, як козаки жили, які були гетьмани, яке мали відношення до України, який в них був козацький дух, які вольності.